Привіт, Україно! Сьогодні, 30 квітня, ЦВК офіційно оголосила результати президентських виборів. Я всім вдячний, дякую ще раз за підтримку. І ви знаєте, в цій даті є певний символізм. 230 років тому відбулася інавгурація першого президента США Джорджа Вашингтона. І я не сравнюю себе з цим політичним, великим політичним діятелем. Пока еще рано, но если вы не против, я его процитирую. Трудись, щоб в твоей душі не згасли ці крихітні іскри небесного вогню, що звуться совістю. Ось це я вам, українці, всім обіцяю. Всім, незважаючи на ваш вибір. Обіцяю трудитись, обіцяю вас не підвести. До речі, якщо вам зараз не сподобалось це відео, якщо ти думаєш, що ти придумав би чи написав краще за мене, будь ласка, ми розпочинаємо перший конкурс. Речник президента України. Умови дуже прості. Якщо ти знаєш мінімум три мови, українська, англійська обов'язково, якщо ти маєш певний досвід в роботі в сфері журналістики чи в публічній сфері, якщо ти готовий працювати 24/7, будь ласка, відправ своє резюме на електронну почту, яка з'явиться у першому коментарі до цього відео. І ми почнемо робити це разом. Дякую.